Доброго дня усім учасникам нашого сьогоднішнього вебінару. Трішки вийшла така заминка. Ви знаєте, маю досвід протягом 20 років проведення і модерацію зустрічей із дилерами великої кількості дистриб'юторів, але очно. Але нічого, як ти казав, треба починати колись і онлайн, тим більше, що ми зараз усі живемо у такі часи, і, мабуть, онлайн вебінари і конференції – це вже не та диковинка, яка була в свій час. Ми всі пережили часи ковід, не знаємо, коли всі почали працювати віддалено. Ну, і я скажу, мабуть, так як і ми і в компанії DroneUA постійно говоримо про якісь інновації, я скажу, і живемо ми в цей період інновацій, скажу, що мабуть, і те, що ми зібралися сьогодні на цьому вебінарі, ми його планували завчасно. Ніхто не знав, що дисекація в Київській області і збирання соняшнику в центральній Україні вже сьогодні відбувається. Як зазвичай, в такий період починають збирання соняшника в Миколаївській області, десь на півдні України. Тому це теж така одна із новинок, і я думаю, що нам все більше і більше потрібно буде жити у час ось цих новинок, нових викликів, і з цим щось потрібно робити. Ну, давайте, я дивлюсь, вже 39 учасників є. Я думаю, що будемо трішки починати. Сьогодні у нас серед спікерів дуже потужні спікери. Я їх наразі зараз відрекомендую. Дуже радий бачити, що знайшов час Роман Косенко. Це директор департаменту агропромислового розвитку Черкаської військової обласної державної адміністрації. Євген Сапіженко – це заступник директора агробізнесу з інновацій та цифрового розвитку компанії Kernel, підключиться. Олександр Олійник – керівник департаменту реєстрації та розвитку продуктів Top Summit Agro Ukraine, Sumitomo Corporation. Також серед спікерів буде Євген Тетерев, це технічний керівник сервісної компанії FarmFleet. Тому я думаю, що ми досить цікаво сьогодні проведемо час з користю. Ну і по завершенню, я думаю, давайте так, щоб дотриматися якогось таймінгу і плану, я думаю, що всі, в кого є питання, будь ласка, задавайте їх у чат. Ті питання, які ви задали при реєстрації, також ми на них дамо відповідь. Ну і думаю, що будемо починати, і я хочу запросити до слова Романа Косенка, директора департаменту агропромислового розвитку Черкаської військової обласної державної адміністрації. Прошу, пане Роман. Доброго дня, як мене чути? Давайте почнемо з перевірки зв'язку. Все добре. Все добре, добре, дякую. Дякую за можливість долучитися до вашого такого продуктивного, вже мого не першого зум-наради. Хотів би привітати в першу чергу, напевно, також аграрії з тим, що вже закінчили збір ранніх зернових. Уже Черкащина теж закінчила, можна сказати, повністю збір ранніх зернових. Тому сьогодні, так як наша тема про соняшник, дуже продуктивна, дуже високотехнологічна, як би сказати, культура, яка має як і первинну, так і вторинну переробку, багато різних, як би сказати, продуктів харчування і взагалі різних вже кінечних продуктів соняшника можна виготовити. Тому хотів би почати з того, яке місце соняшника в національній економіці України та взагалі на світовому ринку. Ну, не секрет, що Україна є одним із світових лідерів з виробництва соняшнику. Загалом в структурі посівних площ нашої України соняшник займає майже 22% площ всіх. Валовий збір в середньому становить біля 13 мільйонів тонн. Виробництво соняшнику нашою областю, безпосередньо Черкаською, яку я представляю, становить 5,4% від загального валового показника України.
Ну, якщо оцінювати по експорту, то по Україні за категорією насіння і плоди олійних рослин, так званих за січень-травень, він склав 973 мільйона доларів США або 5,8% від загального обсягу експорту. По категорії жири та олії тваринного або рослинного походження, то по Україні експорт становив 2 мільярда 676 мільйонів доларів США або 16% від загального обсягу експорту. Тому за підсумками січня-травня 2024 обсяг експорту товарів Черкаської області безпосередньо становить 561 мільйон доларів США, з яких частка продукції агропромислового комплексу склала в цьому році 93%, тобто 506 мільйонів доларів США. Це вагомий такий внесок нашого аграрного сектору до економіки безпосередньо Черкаської області і загалом України. На світовому ринку наразі відмічається тренд зростання цін на насіння соняшнику та соняшникову олію на всіх базисах. Наразі ціна за тонну насіння соняшника в нашій області складає 19 тисяч гривень, що на 5-6 тисяч гривень більше, ніж на самому початку року, тобто на врожай минулого року. Стан посіву соняшнику в Черкаській області. Ну, погодні умови формування врожаю пізніх зернових та технічних культур залишаються малосприятливими. Це всім відомо, це не секрет. Зокрема, що стосується соняшнику, то на деяких плодах спостерігалось припинення росту кошиків та формування дрібного насіння. На частині площ спостерігається передчасне достигання насіння. Щоправда, зі спадом спеки та з приходом дощів, які ми зараз спостерігаємо, вологозапаси ґрунту покращуються і умови будуть, ну, цілком задовільними для формування врожаю. В цьому році прогнозований валовий збір цієї культури в нашій області – це 560-580 тисяч тонн. Збиральна кампанія та перебіг, ну, й очікування зазвичай, всі ж ми хочемо розуміти, спрогнозувати, що буде. Ну, за оперативними даними по всіх категоріях господарств області зернових та зернобобових культур зібрано на площі 234,8 тисяч гектар. Валовий збір наразі складає 1 мільйон 304 тисячі тонн із середньою врожайністю 55,5 центнерів з гектара. Ну, в минулому році на цей же ж момент, на цей день, грубо говоря, урожайність складала 53,6 центнерів з гектара. Трішечки більше в цьому році. Тому, як я вже і говорив, повністю завершений збір ранніх зернових озимої та ярої пшениці, озимого та ярого ріпаку, ячменю та всіх, та можна сказати, ранні всі зернові вже зібрані. Структура посівних площ соняшнику в Черкаській області, ну, можу привести такі цифри, що під урожай 2024 року всіма категоріями господарств Черкаської області посіяно 225,6 тисяч гектарів, як я говорив перед цим, соняшнику. Структури посівних площ ця технічна культура займає 18,5%. Порівняно з минулим роком площа дещо змінилася, адже в 2023 році під цією культурою було зайнято 238 тисяч гектар, 238,8 тисяч гектар. Значних змін у 2025 році щодо площі посіву соняшника в області очікуємо, оскільки наразі соняшник є маржинальною культурою. Тому не секрет, аграрії вже бізнесмени, вони не просто виробляють продукцію, вони моніторять ринки, вони адаптуються до викликів сьогодення і все ж таки бачать ті маржинальні культури і свої площі в міру, звичайно, своїх сівозмін, структури сівозмін, вони вводять трішечки більше, як би сказати, площі під посівом соняшника. Тому хотів би стосовно аграріїв наших і підтримки аграрного сектору, взагалі, як би сказати, на фоні всієї нашої країни, то хотів би, можливо, не презентувати, а знову ж таки нагадати нашим аграріям і колегам
По виступу, що діють наразі Міністерством аграрної політики та продовольства України, анонсовано більше 9 напрямків підтримки. Я коротенько пройдуся по них всіх. Це гранти для створення або розвитку садівництва, ягідництва та виноградарства. Наскільки мені відомо, області, які попадають під виноградарство, були розширені. Тому на офіційному сайті МінАПК можна ознайомитися, які області підходять під цей грант. Тому, ну, наприклад, у нас станом на 8.8.2024 в області, Черкаській області, реалізується три проекти на суму 20 мільйонів гривень на площі 60 гектар. Тому з певністю хочу сказати, що грант цей працює. Ознайомлюйтеся з умовами і отримуйте допомогу у вигляді коштів. Другий грант – це грант для створення або розвитку тепличного господарства. Наша область теж долучається до отримання цих грантів. Третій напрямок – державна підтримка меліорації. Можна отримати теж бюджетні кошти на модернізацію, як би сказати, на оптимізацію уже готових меліоративних систем або на будівництво навіть нових. Є один із пунктів – це державна підтримка малих виробників. Я думаю, що багато вже хто першу другу хвилю користувалися даною допомогою. Це бюджетна дотація, вибачаюсь, бюджетна дотація на утримання ВРХ. Фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві – це фонд при Міністерстві АПК, який гарантує 50% непогашеної суми основного боргу як застави. Знову ж таки, ну, про більш детальну інформацію, якщо буде кому цікаво, то це все є на сайті МінАПК. Можна ознайомитися і теж зрозуміти, куди рухатися і для кого це більше підходить. Надання кредитів фермерським господарствам – це така допомога у вигляді маленьких фермерських господарств, які можуть отримати до мільйона гривень коштів для впровадження виробничої діяльності та, наприклад, там диверсифікації виробництва у малих фермерських господарствах. Звертатися можна в регіональні відділення фонду підтримки фермерських господарств по всій території України. Також гранти для переробних підприємств досить потужний інструмент для залучення дешевих коштів. Можна отримати до 8 мільйонів гривень. Отримувач може отримати. Ну, тобто, суть цього гранту досить проста. Якщо ви плануєте в себе господарство безпосередньо, якщо ви там фермер, плануєте якусь переробку, доробку для того, щоб, ну, знову ж таки, додаткову вартість на вашу вироблену продукцію ще якусь додати, бути більш прибутковим, більш, щоб маржинальний ваш був бізнес, можна новостворене або, знову ж таки, модернізувати вже яке було виробництво до 16 мільйонів. 8 мільйонів дає держава при певних умовах. 8 коштів ви можете використати або власних коштів, або залучити знову ж таки 5-7-9, що досить на даний момент привабливо. Тому дуже цікава історія. Долучайтеся. Знаю багато аграріїв, позитивні відгуки, користуються безпосередньо в нашій Черкаській області, розвиваються, стають більш прибутковими і відкривають нові напрямки для себе, як би сказати, бізнесу навіть. Тому ще хотів би ще два таких напрямки: це часткова компенсація вартості сільськогосподарської техніки та обладнання вітчизняного виробництва безпосередньо. Я думаю, що всі аграрії вже доволі знайомі з цією історією. Буде також відшкодування на закупку вітчизняної техніки, тому це все в рамках того, як би сказати, що українське повинно працювати для українців, задля України. Тому, підтримуючи українського вітчизняного виробника сільськогосподарської техніки, ми підтримуємо не тільки, можна сказати, виробника, підтримуємо взагалом всю нашу країну і себе, і своїх близьких, і друзів, і знову ж таки, в тому числі і Збройні Сили, які на сьогоднішній день нам дають можливість з вами поспілкуватися і
знову ж таки залучити досить привабливі інструменти, які на сьогоднішній день дає держава. Ну і знову ж і звичайно ж таки пільгове кредитування агросектору – це програма 579. Хто б що не думав, хто б що не говорив, але я знаю, напевно, 99% із 100 опитаних мною, хто користувався цим інструментом, він дійсно дієвий, він дійсно працює, дає там різні свої моменти. Це все залежить від банків. Знову ж таки, якщо банк у вас бачить партнера, то зрозуміло, там умови, можливо, будуть кращі. Якщо банк знову ж таки дивиться на вас як просто на клієнта, то тут треба зважувати всі ризики, всі за і всі проти. Але знову ж таки, багато кого 579 реально за останні 2 роки досить потужно підтримує. І аграрії не зупиняють свій якби робочий процес, не зупиняються, працюють далі, сіють, убирають, і знову це з року в рік, як би сказати, роблять свою роботу. Тому по програмах, в принципі, на АПК я завершив. Можливо, якщо будуть в кого питання безпосередньо, хто нас слухає з Черкаської області, готовий відповісти на додаткові запитання, звертайтеся до мене безпосередньо напряму в департамент. У нас є сторінка у Фейсбук, у нас є сайт, там є телефон. До речі, по звичайному стаціонарному телефону досить часто спілкуюся з людьми, надаю консультацію. Тому за анонсами програм спостерігайте на офіційній сторінці департаменту Facebook. А за детальну інформацію звертайтесь до агропромислового, до департаменту АПК облдержадміністрації. Ми знаходимося на Смілянській 131. Ну а щодо державних програм підтримки, то з ними можна ознайомитися з усіма досить комфортно і швидко. Це через портал Дія, через Державний аграрний реєстр. Та якщо це кредитні або 579, то безпосередньо банк-партнери, з якими ви працюєте. Тому на заключення хотів би сказати, що да, дійсно тема про соняшник, не тільки про соняшник. Я думаю, соняшник це початок. Drone.ua такі завзяті спеціалісти. Не секрет, що на сьогоднішній день наші аграрії всієї країни повинні бути не просто фермером, не просто виробником, як би сказати, сировини. Сьогодні вони повинні бути бізнесменами в першу чергу, дивитися за новітніми технологіями, внідряти в свої господарства, як би сказати, нові технології, в тому числі і ті самі дрони, адже вони набагато полегшують, на мою думку, вони набагато стандартизують, вони допомагають, ну, по-перше, зекономити, по-друге, ефективність підняти. Тому і дрони – це майбутнє. Ми всі бачимо, дрони – це взагалі, я вважаю, зараз, напевно, топ номер один, адже і фронт, і агросектор, і, напевно, інші сектори, ну, з якими ми так не так, я безпосередньо не так досить знайомий, то дрони займають дуже велике і потужне місце, адже вони доводять свою ефективність своєю роботою, і найголовніше це результати, до яких наші аграрії доходять, користуючись новітніми технологічними розробками, які їм знову ж таки допомагають. Допомагають зекономити ресурс, бути успішнішими і бути на своєму місці і наближати нашу перемогу, і працювати на перемогу. Тому хотів би на завершення подякувати дійсно Збройним силам України за можливість просто бути, просто розмовляти і працювати. І хотів би подякувати Drone.ua за запрошення. І все буде агро. Дякую. Дякую, Романе. Прошу не відключатися. От, я думаю, що будуть запитання. Хочу сказати, що черкащанам повезло з таким головою агропромислового департаменту. Навіть хочу сказати від себе, що ті фермери Черкаської області, які придбали у нас дрони, і питання отримати швидко дозволи, щоб робити необхідні операції аграрні у себе в господарствах,
Роман дійсно швидко допомагає. Дійсно, видно, що людина переживає за свою область, тому скажу точно, що черкащанам повезло. І ще, якщо можна, Роман, таке питання. Можливо, я прослухав. Яка прогнозована урожайність соняшника на цей рік у вас по області? Нема звуку? Роман, звук? Звук потрібно включити. Вибачаюся. Ага. Да. Ну, дивіться, по площах то в нас є, і по валовому збору за минулі роки. Дивіться, я скажу так, ну, в цьому році ми сподіваємося, що Черкаська область, в принципі, займе майже те саме місце, адже в минулому році ми зібрали 4,2 мільйона тонн. Тобто це був рекорд, на даний момент це рекорд. І більше того, 4,2 мільйона валового збору всього, всіх культур, це ми, Черкаська область, зайняла друге місце по врожайності. Тому я сподіваюся, що і в цьому році соняшник гарно насипе, але знову ж таки, зважуючи на кліматично-погодні умови, я все ж таки оптимістично вірю, що аграрії хоча би свій плановий врожай виконають, але ну ближче вже до збору врожаю, тоді буде ясно, тому що завжди ну старт посівної кампанії. Ви самі розумієте, це самі перші соняшники там по ну ранні соняшники. Вони в принципі найменш якби потенціальні, тому по них вже буде маркер. Але це трішечки згодом. Я сподіваюся, вже в швидкому майбутньому, адже Drone.ua запропонує досить гарне вирішення, як пришвидшити збирання врожаю. Тому вже коли будемо збирати врожай, тоді будуть більш точні цифри. Я би не хотів зараз ну вводити в оману людей, але сподіваємося, що все-таки, як би там не було, погодні кліматичні дадуть нам залишитися на другому місці по валовому збору в Україні. Дякую. Зрозуміло. І ще маленьке коротеньке питання. Я так зрозумів, що у вас трішки зменшилась площа посіву підсонячних в 2024 році порівняння до 2023 року. Які прогнози на 2025 рік? Я дивіться, прогнози на 25-й рік, думаю, все-таки трішечки збільшаться, адже знову ж таки всі кинулися в сою. Соя всім дала сьогодні, показала, дала підхвіст, як то кажуть, трошечки буде недобір. Тому все залежить, як я кажу, від ну, управління своїми господарствами, сівозміну і структури сівозміни. Адже ми самі розуміємо, що соняшник по соняшнику сіяти трошечки це неправильно, і як би там не було, високомаржинальний соняшник, ну, заходити в монокультуру ніхто не буде. Але в міру своїх можливостей, з підходом розумним, науковим і, знову ж таки, ощадливим до самої землі, тому що потрібно внукам передавати родючий ґрунт. Тому я думаю, що не набагато, але на якихось там 2-5% все-таки збільшиться, як би там не було. Тому що погодньокліматичні нам самі шепчуть на вухо. Кожен аграрій зранку прокидається, дивиться на погоду і розуміє, що о, за весь мій вік я такої погоди не бачив, такої жари. Тому, можливо, скоро фініки будемо садити. Я не Нострадамус, але логічно дивлюся. Дякую. Дякую вам. Будемо рухатися далі. Так. Трішки розкажу за технології, трішки розкажу за Drone.ua, трішки розкажу, що безпосередньо ми на цей рік плануємо і що ми робимо. Ну, дивіться, якщо доповнити трішки, що сказав пан Роман, хочу сказати, що врожайність у Європі також в цьому році буде нижча в порівнянні до десь на 2% до середнього за 5 останніх років. І можна сказати, що десь буде на рівні 2,1 тони з гектара. Якщо сказати за урожай соняшнику у світі, прогнозники дається на 2024-2025 маркетинговий рік, то, в принципі, теж йде незначне зниження валу, десь приблизно на 1%, і десь в світі планують зібрати 54,8 мільйонів тонн.
Але, скажімо так, чому ось така статистика за світ і за Європу? Тому що ми знаємо, що ми, Україна, є лідером із вирощування, і лідером із вирощування соняшника, і лідером із експорту соняшникової олії у світі. І в довоєнний період, 21-22 маркетинговий рік, скажімо так, доля України складала 31%. Це досить суттєва вага, і Україна дійсно є беззаперечним лідером з вирощування соняшника у світі. Щодо стану соняшника в Україні, ми трішки почули за окремо взяту область, Черкаську область. Можна сказати, що гірша ситуація на півдні, особливо трошки підпекло це в Миколаївській області соняшник, і тому десь на півдні прогнозується десь 2-2,5 тонни з гектара соняшника. І досить нормальна обстановка, я б сказав би, по соняшнику це Вінницька, Житомирська, Хмельницька область, де, в принципі, там планується урожайність на рівні 2,5-3 тонни з гектара і більше. Якщо подивитися по Україні, то в принципі да, ось це досить такі несприятливі погодні умови, аномальні. Вдарили трішки по урожайності, вдарили по валу, і Україна десь в цьому році, порівняння до минулого року, десь не добере по підрахункам аналітики, десь 1,5 мільйона тонн порівняння до минулого року. І звичайно, що ця урожайність давить на ціни, і в принципі ціни в Україні на соняшник зараз досить сприятливі. В принципі, як і говорив Роман, ціни десь в районі 19 тисяч гривнів із доставкою на елеватор. Є ціни подекуди вже 20 тисяч гривнів, і в принципі є прогноз ціни на цей рік, що десь подиметься ціна до 23 тисяч гривнів. Тому, в принципі, якщо рахувати, що озимий, ну, ярий ріпак є більш продуктом таким для обігових коштів. Його швидко намагаються продати, щоб отримати обігові кошти під посівну. То соняшник більш за все, що аграрії притримують у себе в коморах для того, щоб реалізовувати їх чуть пізніше, коли буде більша вигідніша ціна. Тому, якщо дивитися станом на зараз, як то кажуть, що збір соняшника, збирання настало досить так неочікувано. Зазвичай трохи пізніше починається збір соняшника, але знову ж таки аномальні погодні умови привели до того, що зараз потрібно вже збирати. І звичайно, багато аграріїв думає над тим, що як максимально зберегти і зібрати цей врожай. І одне із питань, знову ж таки, що досить довгий період у нас в Україні наблюдається по більшості території країни, це досить суха жарка погода. Дехто не може вже готові поля посіяти озимий ріпак, чекає на вологу. З іншої сторони, ті, хто зараз планує збирати соняшник, хотів би, щоб ще ця погода трошки протрималася для того, щоб вчасно зібрати соняшник. Але в будь-який момент може піти дощі. Тому, мабуть, одним із таких правильних операцій, яку все більше і більше використовують аграрії, це є десикація, не дивлячись на ті погодні умови, які є. Які проблеми вирішує десикація соняшника? Перш за все, як я говорив, це волога погода в період збирання. Друге, це пришвидшення збору врожая для звільнення полів під посів озимих культур. Ріпак, хто хоче сіяти озимий, і далі починається озима пшениця і інша озимина. Десикація призупинить розвиток хвороб. І тим самим знову ж таки ми збережемо урожай. Десикація допоможе пригнітити засміченість бур'янів, що допоможе комбайнам краще зібрати урожай, полегшити і запобігти втратам цього врожаю. Знову ж таки, десикація допоможе зменшити витрати на сушіння насіння. Особливо, скажімо, ми відчуваємо це з кожним роком, яка вартість того, щоб підсушити насіння до потрібної кондиції, щоб його потім далі правильно зберігати. І знову ж таки, вчасна десикація не дасть обтрушування зерна, і це допоможе у боротьбі з падалицею вже на наступний рік по культурам, які будуть висіватися на цих полях.
Багато хто до сих пір дискутує, що ж краще, самохідка чи дрон. Да, можна сказати, що ще є десь тут поле для дискутування, але можна сказати, що все-таки дронові технології чи технології агродронів, там 10 років. І звичайно, що ряд переваг ця технологія має, але є якісь іще і недоліки, з якими потрібно правильно працювати. Можемо сказати, перевага – це витоптування, дрони літають, тобто ми обираємо фактор витоптування, зараз все більше і більше з цим рахується. І друге питання – це, скажімо так, мінус, це дрони все-таки вище літають, ультрамала крапля, і є питання зносу або дрейфу, щоб не попалити якісь там сусідні поля і тому подібне. З цим працюємо, робимо різні дослідження, і в принципі, я думаю, що навіть, скажімо так, тенденція по великих агрохолдингах, коли вони об'являють тендера на десикацію великих площ і звітаються сервісні компанії з усієї України, щоб зробити цю операцію. Ми знаємо, у холдингах є R&D, є відділи економічні, які роблять детальні прорахунки. Мабуть, все-таки перевага йде в сторону дронів. Але буде сьогодні ще і виступати представник із холдинга. Заслухаємо його. Це досить така цікава тема. Що роблять холдинги? Скажімо так, ще таке одне із питань, яке постійно ми чуємо, це коли вже господарство приймає рішення, що да, ми йдемо в сторону агродронів, і получається таке от питання. Ставить господарство, все-таки краще найняти сервісну компанію чи придбати дрон? Я скажу із досвіду ось цих років, у нас складається ось така якби формула. Перед тим, яку цю формулу ви зараз бачите на екрані, перед тим, як її трошки об'ясню, я хочу сказати трошки по-іншому, проаналізувати це питання. Давайте ми його розглянемо з точки зору великого холдинга, з точки зору середнього господарства і з точки зору мілкого фермера або навіть одноосібників, яких є достатньо у нас у селах. З точки зору агрохолдингів. Звичайно, це досить великі площі, і на сьогоднішній момент, мабуть, всі холдинги мають у себе один, хтось два дрона, деякі холдинги мають трошки більший флот, і хтось примінює його більше у цілях, скажімо, R&D, і все більше і більше холдинг приходить наразі до того, щоб найняти сервісні бригади. Знову ж таки, ми ще почуємо думку представника агрохолдинга. Подивимося з точки зору на це питання середнього фермера, середнього господарства. Скажімо так, коли потрібно зробити якусь операцію і найняти сервісну компанію, то, звичайно, в першу чергу сервісні компанії їдуть на великі об'єми, це десь в сторону агрохолдингів. Хоча, можливо, там десь менша ціна, але вони працюють на об'ємі. З іншої сторони, ці середняки мусять чекати, коли звільниться десь якась сервісна бригада для того, щоб приїхати і зробити необхідну операцію вже безпосередньо у даного господаря. Тому все більше і більше ми бачимо отаких середніх господарств задумується над придбанням агродронів. Тим паче я скажу, що в Україні вже є дрон найпотужніший в Європі, це XCJ 500 Pro, який, скажімо так, може потягатися із самохідками, і тому, в принципі, середні фермери все більше і більше купують агродрони. Що стосується мілкого фермера, скажімо так, якщо знову ж таки дивитися з точки зору, куди поїде сервісна компанія, то мілкий фермер взагалі йому треба чекати в третю чергу. І тут уже можна і не дочекатися, чи до нього приїдуть зробити якусь операцію, чи не приїдуть. От. Тому, в принципі, для мілкого фермера, звичайно, в нього немає того фінансового ресурсу, щоб придбати, можливо, великі дрони вартістю більше мільйона,
Але для таких господарств, в принципі, є рішення менші дрони, які йдуть зовсім меншому ціннику. І, в принципі, це теж те питання, яке може вирішити господарство саме у себе. І, скажімо так, у нас ще взагалі є одноосібники, фермери, які мають там 12, 20 до 50 гектарів землі чи там до 100, і їм взагалі досить тяжко, щоб до них приїхала сервісна компанія і щось обробила. Я навіть наведу такий приклад. Місяць назад я проїздив по одній з області, там через села, і мене в сусідньому селі доганяє мікроавтобус, зупиняється, махає, зупинись. Стаю, хлопці підходять і кажуть: ми бачимо, у вас дрон намальований на машині, ви робите послуги, чи можете ви нам зробити і все. Ну, я з ними поспілкувався, кажуть: ви проїздили у сусідньому селі, люди побачили, що брендована машина, нам зателефонували, бо ми шукаємо, хто б нам зробив цю операцію. Ну, звичайно, я їх направив до найближчого сервісної компанії, яка робить ці послуги, але звичайно, це є проблема для ось таких малих одноосібників, і один із виходів для них може бути це створення такого на базі, можливо, села, шість цих одноосібників можуть створити кооператив. І, до речі, це питання і нас слухає пан Роман, і до адміністрації, що можливо для того, щоб зберегти ось таких одноосібників, мабуть, потрібно було б якусь програму на рівні держави зробити і частково допомагати компенсувати придбання такого знаряддя для цих фермерів-одноосібників. Тому, в принципі, ось таке якби бачення наше, яке ми наразі бачимо. І якщо подивитися на цю формулу, яку ви бачите співпраці на екрані, це придбання дрону господарством, і він може робити будь-яку операцію, яка йому необхідна в будь-який проміжок часу у себе на господарстві. Коли виходить у пікові періоди, потрібно одночасно, швидко, короткий проміжок часу зробити якусь операцію технологічну, тоді додатково ще запросити до себе сервісну компанію і таким чином не нам закрити цю свою технологічну операцію і, мало того, відточити навики практики у сервісній компанії, тому що, звичайно, для сервісної компанії це першочерговий бізнес, і там більш досвідчені люди. І тому фермери таким чином можуть більше і більше досвіду собі отримати. Ну і якщо підійти все-таки до того, часто задають питання, вигідно, невигідно, яка економіка і тому подібне. Я от виведу на екран, видно, ось такий розрахунок. Візьмемо господарство, наприклад, з площею посіву 200 гектарів соняшнику, і візьмемо, що досить таке непогані поля із конфігурацією витоптування десь буде до 2%, то ми бачимо, що при урожайності 2,5 тонни з гектара втрата на цьому полі складе 10 тонн соняшника. Якщо порахувати її по вартості 20 тисяч, то це 200 тисяч гривень. Це лише на одній операції від витоптування, на одній технологічній операції. Якщо треба зробити дві технологічні операції, ну, ми вже бачимо, ця цифра складе близько 400 тисяч гривень. Якщо ще порахувати ось показники інших витрат, це затрати паливомастильних матеріалів, це логістика води, поки що воду не будемо особо рахувати, а порахуємо лише підвезення цієї води. Якщо ми порахуємо часткову економію на засобах захисту рослин, це питання ми також часто дискутуємо із агрохімічними компаніями, але все-таки тут економія також трошки є, то можна сказати, що на оцих 200 гектарах в двох-трьох технологічних операціях вже господарство окупить вартість так називаємо малого дрона XAG-V40, і в принципі може робити інші операції у себе у господарстві. Тому, в принципі, ми бачимо, що економіка точно в цьому є. Я не буду багато на цьому зупинятися, бо багато вже про це говорять і все інше. Кому буде потрібно, будь ласка, ви знаєте групу компанії DroneUA. Будь ласка, звернетеся, і ми більш детально з вами проведемо
всі розрахунки. Ну, я бачу, що ми трошки відходимо від таймінгу, і буду запрошувати до слова Євгенія Сапіженка. Євгеній, ви вже десь тут є? Прийом, да, так точно. Да, Євгеній, да. Чути мене? Доброго дня, да. Дуже радий, що знайшли час Добрий і день. під'єднались до нас. Хотіли, ну, в принципі, знаємо, що кожен із холдингів в свій час, коли тільки появилися дрони, ці дрони, в першу чергу ж, мабуть, взяли холдинги їх поюзали, попробували, подивилися, R&D вивчили. Звичайно, то були перші дрони, малі дрони, можна їх зараз так назвати, і все інше. Звичайно, для холдингів потрібні великі дрони, потужні дрони. Ну, але тим не менше, якийсь досвід є. Це одне таке. Ну, і, наприклад, Розкажу, знаю да, з задоволенням. із спілкування з іншими холдингами. Ну, скажу, що в принципі, да, холдинги наймають на десикацію послугу дронів, і в принципі, якщо подивитися, то, мабуть, 90% тих послуг, які наймають холдинги, це якраз на десикацію. Ну, хотіли почути безпосередньо у вас, яка ситуація в холдингах, яка ситуація безпосередньо в кернелі. Будь ласка. Дякую, Анатолій. Ми з Drone.ua давненько співпрацюємо, ще із самих маленьких дронів, пам'ятаю, ще навіть до того, як я в Kernel прийшов, Kernel уже в Drone.ua працював. І я ще пам'ятаю ті пінопластові дрони, які ми потім не знали, що з ними робити. Ну, це теж було, так починався цей напрямок, і починався в тому числі з Drone.ua, за що окремо дякую. Тому цю історію вже не перепишеш. Тому відтоді ми досі з вами стараємося працювати, да, по різних напрямках. Не тільки екофлоу додому купуємо. Дивимося також і на дрони, але кернел такий поміркований сьогодні в стратегії формування власного парку дронів, тому що. До нашого, якщо сьогодні подивитися, по яким цінам виграються тендери сервісними компаніями та в тому числі в нашій, то задаєшся питанням, а нащо? І перше, а друге, це та можна я своєю думкою поділюсь? Нічого, що я можеш тут всі за покупку власних дронів, а я проти. Буває. Ми дивимося на це як на точне землеробство. Знаєте чого? Тому що от є там навігація, наприклад, не будемо бренди називати, проходить 3 роки, і цей монітор уже не підтримує твоїх вимог. Так само і з дронами. І ти мусиш купувати новий, тому що, ну як же, ти ж кернел, в тебе ж все по автопілотах, все всюди РТК, всюди карти завдання. І коли ти... Там виробник міняє портал, або там в тебе з'являються нові задачі, і ти розумієш, що те обладнання воно вже морально застаріле. Трактор ми можемо використовувати там 8 років, 10 років. А монітор точного землеробства хотіли використовувати 8, але не можемо. Те саме з дроном, тому що дрон сьогодні ти от вийшов V40, це вже старий дрон, що ззаді вас. Правда, Анатолій? Коли він вийшов? Поза минулому році. З 21-го року. Ну, в Україні з'явився, здається, пізніше. Ну, ладно, коротше. 22-го, Проходить, здається, так. Кожен рік виходить новий дрон, і ти, ах, блін, а цей такий класний, що з старими робить? І ми через це вже пройшли, але, слава Богу, в нас їх не так багато. Починали ми з XP 2020, і в цілому дуже задоволені були їхньою роботою, навіть ну як, це повністю робоча машина, яку можна масштабувати, яку можна використовувати для вирішення виробничих задач. Це в нас був пілот, у нас там було 2 дрони, один екіпаж, хлопці довго вчилися, ну коротше, досить прикольно вийшло. Зараз ми їх, ну так як ця модель вже трохи застаріла сьогодні, вважається, хоча пройшло небагато часу, ми розглядали там інший дрон. Купили новіший, теж КСАК,
при тому, що я до DJI, в мене ніяких нема претензій. Це вже були просто бажання самого кластера. У них був XAAG, і вони купили XAAG. Я думаю, що от рішення більшості полягало в цьому. Тому по стратегії формування парку дронів зараз в Kernel є так, да, є якийсь пілотний проект, і ми не намагаємося там купити собі 100 дронів. Ну, не бачимо в цьому сьогодні потреби. Перше, друге, нащо, якщо є купа сервісних компаній, але по ним є теж нюанси, і це далі розкажу, як ми тепер з обережністю ставимося до обіцянок. Ну і третя ціна. Ясно, що іноді тобі дешевше просто наняти. Не буває такого, що можна всі оприскувачі з компанії продати і купити дрони. В моєму розумінні на майбутнє це буде якась гібридна модель цього парку, техавіапарку, скажімо так. Тому що загалом круто мати, бути незалежним від ринку, тому що ти там, коли в тебе виникає потреба, треба мати можливість її закрити швидко. І коли ти починаєш брати аби кого, хто може, всі ж ясно, що вже законтрактували, то тоді починають виникати проблеми. Тому у нас, в принципі, на регіонах, де доцільно мати дрони, а доцільно мати там, де виникає потреба в дефікації, кожен рік є такі, да, наприклад, у наших партнерів на Хмельниччині потреба в дефікації виникає кожен рік. У нашому кластері там на Чернігівщині потреба виникає кожен рік, але це швидше тому, що він велетенський, той кластер на 200 тисяч гектарів, але кожен рік в різних локаціях. І навіть іноді виникає потреба десикації кукурудзи. Так от, до чого я? В таких кластерах, в таких компаніях варто мати власний парк дронів, і ми, в принципі, туди і рухаємося. Ну, дуже поступово. В таких, наприклад, геозонах, як в нас там є кластери Південні, Черкаська, Полтавська область, Голованівськ, Умань. Там рідше виникає потреба в десикації, там швидше будуть інші потреби. Ну, до цього теж згодом. Тому я не бачу доцільним там мати власний парк дронів, як би там не було. Хоча іноді в нас там і в Черкасах, і в принципі і в Умані ми дрони пробували, використовували і працювали вони досить непогано. От бачите, коли велика компанія, дуже велика різниця між кластерами. І я би зараз перейшов би до там питання було стан посівів соняшнику, здається, да? Так, що безпосередньо в кернері, так. Я, по-перше, я не агроном, може, я не вправі так говорити по частині технології, але те, що я бачу сьогодні в компанії, до речі, я презентацію не готував, але хотів вам продемонструвати, як ті проблеми повпливали на соняшник у нашому софті, як воно виглядає. В принципі, якщо я зможу пошарити екран, якщо хтось скаже, де це робиться. Я просто в зумі ніколи не сиджу. А, share screen, боже, велетенська кнопка. Так. Є екранчик? Так, да, видно. Так, але мені панель закриває все. В общем, що стосується станів посівів. Сьогодні, як ви розумієте, по більшості регіонів України була не просто аномальна жара, і зараз вона буде нас доганяти, а ще й були навіть і значні похолодання, приморозки. Тому по отій пізній групі ми маємо ряд суттєвих проблем. В більшості вони, звичайно, стосуються тої і кукурудзи, але десь орієнтовно ми бачимо, що соняшник на круг по компанії постраждав десь відсотків на 10. Ми бачимо, що 10% точно у нас буде недобору. Це не стосується там, наприклад, західних областей ніяким чином, але більше стосується от Черкаси, Умань,
Голованівськ, Полтавська область у нас там. Ну, там ми бачимо дійсно значні проблеми, там жара вона тримала так досить довго. Те, що ви говорили там на Миколаївщині, то я бачив відео з тих полів, то там взагалі жах. Там просто ще 3 тижні назад, там того свинячнику вже не було. Не то, що він від сонця повідвертався, а вже весілля, як я не знаю, що. Тому ми бачили значні проблеми із запиленням, в тому числі по деяких наших кластерах. Бачите, я навіть поле таке знайшов. Це не найгірше поле, але в нас от є така власна модель, бачите, яка ти фоткаєш телефоном кошик соняшнику, і вона тобі рахує сім'ямки в рамках підрахунку біологічної врожайності і показує, типу, запилені і не запилені окремо розпізнає. Тому ми часто маємо таку ситуацію, де до половини кошика у нас реально зерня там не запилені. Чому? Через страшну жару. В тому числі бджоли просто не літали навіть. От по Полтаві я пам'ятаю, що там всередині літа написали агрономи: о, бджоли з'явилися вперше. Ну, тобто, жах страшний. Що стосується хвороб, наприклад, то ну, така, напевно, найгірша історія для нас – це склеротініоз. І дійсно тут в тему десикація, тому що вона, от поширення цієї хвороби і, відповідно, потім поселення її в ґрунті, воно десикація мінімізує через те, що зупиняє. От як природні процеси, так і поширення цієї хвороби. Тому це завжди плюс, і для профілактики поширення склеротоніозу ми завжди використовуємо десікацію. По склеротініозі в цьому році її практично немає. Хоча, ну, слава Богу, умови так не склалися. Бо ми, якщо знаєте, то там соняшник дуже до вподоби, як компанії, яка має власні переробні потужності тощо. Але ми зараз зменшуємо площу соняшнику. В цьому році десь у нас, напевно, під соняшником, напевно, 71 тисяча гектарів. Це суто в кернелі, не рахуючи наших партнерів на Хмельниччині. Раніше було більше, скажімо так. І чому ми пішли в зменшення? Тому що оцю проблему із клеротиніозом ми мали в 22-му році дуже ярко виражено, і тоді ми собі тої склеростінні насіяли в ґрунт стільки, що будемо тепер ще мати той ефект, я думаю, ще декілька років. Тому ми з обережністю сіємо тепер соняшник по соняшнику. Ну і так само це сої ріпаку стосується, з хвороби в них схожі. Що також в цьому році спостерігається поширення вертицильозу і судинних хвороб. В минулому році ми так сильно не звертали увагу, може, тому що були зовсім інші проблеми, в тому числі склеротиня. Але в цьому році бачимо, ця історія сильно впливає на масу тисячі і на олійність, по суті, на якість продукції. Так, це по стану соняшника. Що стосується площі під соняшником, вона буде зменшуватися, але не суттєво. Може зменшуватися, але зовсім не суттєво, тому що соняшник, як ви розумієте, у нас всі розмінні завжди буде. Поки його є де поставити без втрат на врожайності, на фітосанітарному стані поля, ми будемо це робити. Що стосується планів по десикації, я от не встиг підготувати презентацію вам, але все-таки цифри встиг отримати. Слава Богу, є в нас це все оцифровано, і люди зробили мені звіт швиденько по внесеннях, всіх внесеннях дронами за 3 роки, за 4 роки, включно вже навіть 24-м. То яка є динаміка? І зараз я поясню, чому вона така. Виходить, у 21-му році ми десь дронами зробили 52 тисячі гектарів на весь кермен. При тому, що в більшості це була десикація,
У 21-му році, і здається, ми більше тоді нічого не робили. Може, десь локально інсектицид був на кукурузі. У 22-му році ми зробили 118 тисяч гектарів. Це було там тої дисертації, ну просто море. Я пам'ятаю ті тендери, коли мене запрошували просто відсіяти безтолкові компанії, тому що, на жаль, таких було багато. І люди, ну ми там запитували, як ви рекогностування проводите, як ви там, в якому вигляді вам контури, як ви на таких умовах працюєте, з якою висотою, з якою шириною, яку норму рекомендуєте. І коли ми бачили, що люди тупо плавають, ми їх зразу відсіювали. Тим не менше, на такому, наприклад, господарстві, в нас як Дружба Нова, у нас було дуже багато контрагентів у 22-му році. І можливо, зараз ті контрагенти є на дзвінку. Я не буду говорити конкретно хто, тому що, ну, я навіть інформацію то в мене і немає. Типу, я не задавався ціллю. Но в цілому, у тій частині кернела з'явився такий суттєвий негатив до цієї обробки дронами, тому що запороли все, що тільки можна було запороти. Я би тут перейшов, напевне, до основних проблем, які з'являються при роботі з дронами, особливо у випадку із сервісом. Ясно, що нам наробили полос на полях. От це дуже важлива така складова. На майбутнє треба подумати всім, як її організувати правильно. Це дуже покращить якість вашого сервісу. Це контроль якості надання послуг. Тобто якось треба показати твоєму замовнику, що ти виконав роботу якісно. Там то, що ми ставимо трекери на дрони, воно не вирішує питання зовсім. Ми там бачимо ширину прохода, да, але більше не бачимо нічого. Тобто стояти біля оператора, контролювати, ну це таке. От виробники дронів мали би, як точне землеробство, давати можливість вигрузити факт покриття, норму, висоту, всі параметри, щоб замовник отримав звіт і сказав: окей. Так от, з тих 20 компаній, ну мені здається, можна було виділити тільки 3-5, які плюс-мінус якісно надали послуги, тому що деякі просто не приїхали, і це одна із вагомих таких проблем, і з якими ми стикнулися. Получається, ми ж тендери проводимо. Євген, мабуть, хтось дав вищу ціну, і, на жаль, поки що такий Да, ринок серед да, да, сервісників. На всяк да. Так случай зафрахтуєшся, ми а так. одну історію розмотали, значить, вони сказали, що в них дрони блискавка пошкодила. І потім, здається, мені говорили, що вони працювали просто в іншого контрагента. Здається, то ті самі. Ну, коротше, точно такі випадки були, як ви кажете. Так як ми законтрактувалися раніше, у нас ціна там була 350 гривень. Потім ми знали, що вони працюють за 500 гривень. Ну і ясно, що нас таке не влаштовує, тому що якість, ну коротше, ціна врожаю, вона значно більша, ніж 150 гривень. І такі компанії у нас одразу попадають в чорний список. Не друга, вже, напевно, третя чи четверта проблема — це погодні умови. От контроль погодних умов — це, ну, прям must-have. Якість обробки, далі йдуть погодні умови. Кожен це робить по-своєму. Я думаю, що сервісним компаніям на це варто звернути увагу, тому що результат поганої дисертації, його видно завжди неозброєним оком на полі соняшнику. Далі зв'язок. Зв'язок сьогодні — це така проблема, ну, суттєва. Їдеш по Україні, і ти просто там, де раніше він був, його вже теж нема, скажімо так. Я вже не говорю за ті ситуації, коли включають там реби чи якісь глушилки, подавлювачі, спуфінг якийсь, де в тебе просто все збивається. У нас трактор може зупинити. Що відбувається з дроном? Ну, тут, звісно, інше питання. Багато сервісних компаній просто некомпетентні. Євген, якщо йти так далі по статистиці, 22-й рік, зрозуміло, скільки обробили, зрозуміло, проблема матрасів. 23-й рік. 23-й рік.
62 тисячі гектарів ми зробили. В порівнянні до 22-го це вдвічі менше, тому що бачили дуже багато проблем із сервісними компаніями, і від того, Отой негатив. відмовились від внесення дронами. На оприскувачі ми поставили проставки, які дозволяють заходити по суті, в будь-яке поле заходити. Хоча навіть проставки не мінімізують тих втрат. Те, що ви показували в презентації, це правдива історія. У нас кожен агроном розуміє, що там, де можна десикацію проводити дроном, якщо це не біля аеродрому, а там, якщо там рельєф дозволяє, якщо поле дозволяє, якщо сусіди дозволяють, то треба проводити дроном. 150-200 кілограм соняшнику, воно все-таки під ті колеса попадає. Як би ти там, ну, автопілот там не поможе. Ну і зараз, 24-му, якщо ви вже знов до статистики, ми вже десь 10 тисяч гектарів, напевно, зробили. На даний момент десь потреба цього на 24-й рік складає по кернелу десь коло 35 тисяч гектарів. Тобто іще менше. Ну, це в більшості через ті умови, які складаються. Але окрім цього, ми не дивимося тільки на десикацію. Десикація, ну це ясно, це база, воно гарно виходить у більшості. Єдина проблема на мене там це нормальний має бути пілот, нормальні мають бути заходи безпеки. Це теж одна із ключових проблем, тому що ми бачили такі ситуації на роботі з дикватом, що не хочеться навіть і згадувати. Ну і ясно, що дронам буде трошки додати продуктивності, тому що все-таки від оприскувачів вони відстають з тою потребою в рекогностуванні тощо. Ясно, що там можна кількістю нагнати, але важко зрозуміти, скільки дронів треба порівнювати з одним оприскувачем. Якось Ребята, так. вже появляється дрон. Ну, візьмемо навіть наш новинку цю P100 Pro, ну, 50 літрів, бак, П'ятитонний 80 вже є. розкидач. Так от розкидач нам дуже цікаво, тому що ми дуже дивимося зараз на регенеративні заходи. Ми хочемо пробувати всівати сідерати в культуру, кукурузу, наприклад. Зараз можна це пробувати робити, то розкидач це цікаво. Я знаю, є багато прикладів компаній, там ще багато чого розкидають. В нас от потреба зараз більшості в сідератах. При тому ми бачимо потенціал. Ясно, що десикація, ясно, що гербіциди, інсектициди в більшості на кукурузі. Ми бачимо іноді потребу в десикації кукурузи. У нас такі площі теж є, але їх ясно, що небагато. І ми бачимо фунгіцид на соняшнику. Зрозуміло. Тобто, в принципі, можна сказати, що Kernel продовжує наймати сервісні послуги сервісних компаній. І, в Так, в принципі, більшості. Kernel наблюдає і спостерігає за новинками, які входять в ринок, і як працює дана технологія. Да, ясно, що ми спостерігаємо і будемо продовжувати спостерігати, тому що пілотний проект наш буде продовжуватись. Останні ті старі дрони ми повіддавали десь для навчальних закладів. Ось його припинити. Ось з'явилось. Повіддавали дрони для навчальних закладів. Здається, ви там теж долучалися. Купили нові, будемо тестити нові. З'являться ще новіші. Купимо. Я ж кажу, наша стратегія буде отакою гібридною. Які в кластерах, де є потреба робити кожного року десикацію, ми будемо там якийсь невеличкий парк дронів тримати. Один екіпаж, два, три екіпажі. Поки що ще не ясно скільки, але я думаю, в цьому перспектива є. Може, Анатолій, ще від вас будуть якісь питання, тому що я то так кажу, що сильно не готувався. В принципі, всі ті питання, які ми і ставили, щоб почути, що робиться в Кернелі, що робиться у агрохолдингах і ваше бачення, в принципі, ви досить чітко відповіли.
І я навіть собі ще думку свою підтвердив про те, що да, холдинги будуть мати якісь дрони у себе. Хтось, можливо, все-таки буде трошки більше флот мати, якщо вони більше знаходяться десь в центральній Україні, в Західній Україні чи північній. От і принцип такий, що використовувати десь собі R&D, проводити необхідні операції, може десь там закривати ватажник сирійський, наприклад, і все інше можна застосовувати дрон. А на пікові операції, на ту ж десикацію по кукурузі, по соняшнику, да, холдинги будуть наймати сервісні компанії, але правильно, сервісні компанії мають бути якісні, і це, мабуть, я скажу одне із тих питань, які ми замітили у минулому році, і тому в нашій групі компаній і була створена компанія сервісна Farmfleet для того, щоб показувати якість внесення, щоб показати ринку, що ну ця технологія якісна, якщо нею працювати, працюють якісні пілоти, правильно підготовлені, якісні технології, ті, які знають, як це робити. Тому, в принципі. Це дуже крута ініціатива Farmfleet. Ми були там іще залучалися, скажімо так, на початку створення цієї ідеї, радилися з нами. Я пам'ятаю, що Хижняк там нею займався Олександр. Приходив в офіс до нас із Костянтином Шитюком, і ми сиділи, ото помню, ввечері думали. І саме головне, що я йому казав, мають бути на вашому порталі відгуки про сервісні компанії. От той негативний досвід, який був у нас чи в когось, треба мати можливість десь описати в якомусь коментарі, не знаю, ну обов'язково, тому що є люди сьогодні, які дійсно цей ринок розвивають. Є ж компанії, ну, Сильгента, наприклад, теж вони вже рухаються туди, щоб їхні препарати якось адаптувати, чи може навіть зареєструвати, чи дати правильні рекомендації. От що я знайшов в себе, в Так, мене є це так, методичка від Сінгенти, як так, це наша спільна вносити робота. Да, ми з Сенгентою працюємо в цьому СЗР. напрямку вже кілька років. Зараз уже наземний дрон. Вони на плодово-чаві продукції також експериментують. Тому в цьому напрямку ми Чудово, да. От працюємо. я Ми ж кажу: працюємо. є компанії, які хочуть цей ринок розвивати, а є такі тимчасові, знаєте, які, от коли дрони зароджувалася, вся ідея, мене набрало 10 людей, абсолютно далекі від агробізнесу, і питали: треба купляти дрони зараз, щоб надавати послуги, чи не треба? І я всім казав: якщо у цьому не шарите, не треба, тому що це буде тільки проблема, це буде Красний океан, якийсь, в якому ви точно не виживете. Виживуть такі, як ви. Такі, як Сінгента, такі, як забув, як компанія Миколи називається. Ну, той, хто глибоко копає. І решта, вони просто тимчасові, на жаль. Тому я би хотів, щоб таких було більше. Якщо є такі люди, ми їх будемо раді бачити в Кернелі. На послугах, на дослідах, на експериментах, просто познайомитись. От Кернел відкритий для таких якісних сервісних компаній. Євген, дуже дякую, що долучилися. От якраз на одне із ваших питань, що ви казали, що бджоли погано десь там літали у Полтавській області в цьому році по запиленні. От ми зараз наступний спікер. Да, от ми якраз із ними започаткували в цьому році експеримент там по атрактанту їхньому. Вже маємо якісь скажімо так, результати, але ми ще дочекаємося збору врожаю, щоб все правильно підрахувати і все інше. Тому дуже дякую і передаю слово наступному спікері. Це Дякую. Пока. представнику компанії Summit Agro Ukraine Олександру Олійник. Олександр, будь ласка. Добрий день, шановні партнери, колеги. Дуже радий сьогоднішній зустрічі і дякую нашим партнерам DroneUA за надану можливість, за нашу співпрацю. І сьогодні дійсно я хотів поділитися першими результатами по цьому нашому досвіду і трішки розказати про саме продукт, про проблематику, навіщо це потрібно. Ну, насправді, вже сезон добігає кінця, і вже бджолозапилення, ну, в цьому сезоні не є актуальним, але ж ми не живемо одним днем, і ці результати будуть цікавими. Я думаю, на наступний сезон прихильників цієї технології може стати більше. Я підготував невелику презентацію. Зараз поділюся екраном і далі розповім про продукт і все навколо цього продукту.
Так, чи бачите ви мій екран? Так, видно. Це я перевів презентацію в повноекранний перегляд. Сьогодні поговоримо саме про бджолозапилення, які є фактори впливу і навіщо це взагалі потрібно. Ну, ні для кого не є секрет, що є культури дуже схильні до запилення бджолами, і це серед польових культур, в першу чергу, соняшник і ріпак, і, як не дивно, гречка. Ми прекрасно розуміємо, що ці культури є самі по собі прекрасними медоносами, і дуже добре бджоли йдуть на ці культури, але при наявності цих бджіл, якщо їх недостатньо, якщо є якісь несприятливі погодні умови, то це вже все починає негативно впливати. Плюс є проблематика по Греції, деякі сорти бджола не дуже добре хоче іти на них, тому вони потребують спеціальних якихось принад, щоб бджола туди йшли. Тобто є купа різних моментів. І цими питаннями уже багато компаній займаються. Це не наші власні досвіди, це із доступних джерел медіа. Ця інформація публікувалася декілька років тому. От ми бачимо, що і Континенталь, великий холдинг, займався цим питанням. Ми вчали на питання впливу бджіл на запилення і захід агро-МХП, вивчали питання. Але до сьогоднішнього дня до чого ми могли дійти? До того, що да, дійсно, бджоли це важливо. Да, ми можемо підібрати той чи інший сорт чи гібриду, якого вищий рівень автозапилення, і таким чином розмістити ближче до населених пунктів ці гібриди, там, де зазвичай людей є пасіки, які потребують запилення, там ті, які менше потребують запилення, розмістити в інших кінцях, і вивозити саме бджіл, щоб їх було достатньо для запилення на поля пасіки ставити, і інших інструментів на сьогоднішній день, в принципі, і не було. Ми ж пропонуємо поглянути на це з іншої сторони і додатковий інструмент запропонувати, окрім того, що самі бджоли вони потрібні, вони мають бути, але ж окрім бджіл є ще і природні комахи-запилювачі, і дикі бджоли, і оси, і джмелі, осьмі, і інші комахи, ті самі клопи можуть там дозапилювати. Але окрім того, що має бути сама комаха, ще є проблеми, які впливають на активність цих комах. І комахи можуть мати низьку активність запилення, пов'язану із якимись проблемами всередині самого вулика, із хворобним станом, із змінами погоди, коли погода несприятлива для активного льоту. Може бути якийсь на сусідньому полі чи на цьому полі раніше застосований препарат, який має репелентні властивості, і бджола вже не дуже хоче або взагалі не хоче туди летіти. Також, як я говорив, проблематика певних сортів гібридів, де будова квітки є незручною для бджоли. Бджола полетіла раз-два, попробувала, їй не вдається взяти нектар, і вона тоді не тратить час, вона летить в інше місце і не хоче туди летіти, і ми маємо недозапилені рослини. Що можна з цим зробити? Потрібно якимось чином привабити бджолу на ці поля. І для цього ми пропонуємо препарат, який активно вже пропагуємо, але, на жаль, вивід цього продукту співпав із початком повномасштабних військових дій, і людям часто не до бджіл, не до цих нових технологій, але крок за кроком ми рухаємося. Цей продукт він виробляється в Польщі. Там є великий досвід застосування на ріпаку, і перша культура, з якої ми починали в Україні, це був ріпак. А потім, враховуючи наші величезні площі соняшнику,
Ми стали пробувати розвиватися в напрямку соняшника. І ще нова культура гречка, вона ніби так і здається, що бджоли і так добре йдуть, але от ми дійсно стикнулися і навіть з тими науковцями, які виводять власні сорти, це від них, ну, зокрема, звучить те, що на певні сорти гречки, ну, бджола просто не хоче туди летіти, і потрібно спеціально туди якось бджолу принаджувати. Що ж це за продукт? Продукт – це спеціальний такий атрактант, це суміш органічних ароматичних сполук природного походження. Це абсолютно органічний продукт, він навіть сертифікований для використання в органічному землеробстві. І ці ароматичні сполуки, вони поміщені в мікрокапсулі, яка повільно і рівномірно вивільняє цю ароматичну сполуку, і бджола летить на краще їй цей аромат подобається, і вона краще летить на оброблене поле. Звичайно, основна задача використання таких продуктів – це збільшення врожаю. Але ще є додаткові фактори, окрім збільшення безпосередньо врожаю, це використання в селекції. Там фактор збільшення врожайності дуже суттєво грає. А також медозбір. Дуже часто є господарства, які мають власні пасіки. Для них мед – це побічний продукт, це додатковий бізнес. І якщо буде кращий медозбір, це додаткові гроші. Ну і, звісно, якщо ви запрошуєте пасічників, якісь пасіки приїжджають на ваші поля, інколи, я знаю, господарства навіть платять за те, щоб пасічники приїхали на... Олександре, я перепрошую, у вас не перемикаються слайди, ви на першому зараз. А отакої на першому. Так. Це на оцьому? На першому, так, де тема, Так. ваше прізвище, ім'я. Зараз не перемикається? Ні. Вімкніть показ слайдів там вгорі. Можливо, нажміть запустити слайди, тому що у вас не повноекранний Там режим. вгорі є панель, пише показ слайдів, натисніть на цю кнопочку і має запуститись. Так, на жаль, я це не можу знайти. Ну, або в ручному режимі просто проклацайте донизу слайди. Так, ну я в ручному режимі клацаю. Зараз не змінилось нічого? Ні. Можемо спробувати запустити слайди. Да, спробуйте, можливо, ви запустіть презентацію, яку я вам надавав. Можливо, у вас це буде виходити і будете перекладати, та я буду говорити. Можливо, краще просто запустити заново демонстрацію екрану, тоді, я думаю, вімкнеться, тому що так буде не зовсім зручно, якщо ми будемо перемикати, але да, ще раз Пробуємо поділіться ще раз. екраном. Так. Є. Так, повноекранний. Показ слайдів. А Так, натисніть вище, там, де лінійка, от у нас вгорі є лінійка, вище неї показ слайдів на оту кнопочку. не знаю, на жаль, у мене такої лінійки немає. Добре, тоді давайте ми вимкнемо зараз. Ну, зараз, поки Анастасія підключає, дивіться, я хотів би трішки сказати, що ось ця нова операція, зараз Олександр про неї більше розповість, і про цей експеримент, який ми започаткували в цьому році, але ця операція, можливо, якраз і допоможе аграріям більше застосовувати цей препарат, якраз тому, що появилася агродронова технологія. Тому що внесення цього препарату, в принципі, дуже якісно лягає іменно під роботу агродронів. І це може бути цікавим
для тих сервісних компаній і для тих господарств, які мають у себе наявності дрони, тому що цю операцію виконати в принципі не складно, іменно, от, скажімо, інструментом агродрони. Давайте спробуємо, можливо, в такому перегляді. Так видно екран. Видно екран. Так, а так перемикається. Так, Бачите перемикається. зміни? Давайте так, добре. Да, Так. давайте так. Давайте в такому режимі. Да, я трішки тоді повторюсь дуже швиденько. Як ви можете побачити, що це такі наукові дані, що є залежність певних культур від бджолозапилення, і приріст врожайності може дуже сильно добавлятися від запилення бджолами, зокрема на соняшнику, ріпаку, грець. Безумовно, є багато інших культур ягідних, садових, зокрема там груша, лохина. Ми теж в цьому напрямку працюємо з цим продуктом під іншим брендом. Але зараз нас цікавить більше такі польові культури і соняшники. І ці наукові дані, вони підтверджуються тим, що цей інтерес до бджолозапилення, він уже давно нашими аграріями, великими господарствами опрацьовується. От ви можете побачити, що і на Континенталь цим займався, і Західагро МХП робили власні дослідження, про що я вже говорив. Тобто ці дані є опубліковані, їх можна почитати. Там дійсно є цікаві дані, можете от почитати. Мені дуже подобалися ці їхні експерименти. Але, як я вже говорив, то ми можемо працювати лише із сортами гібридами і із тим, що додаємо вуликів на пасіку. Але ми не можемо працювати із тим, хоч бджола летіти чи ні, не могли до сьогоднішнього дня. І ми якраз вам пропонуємо те рішення, яке дозволить приваблювати бджіл до тих полів, які ми хочемо, щоб краще запилилися і отримали додатковий медозбір, бо це теж дуже важливо. Інколи ми хочемо отримати не тільки врожай культури, а ще й мед хочемо отримати, особливо коли у вас є своя власна пасіка. І от коли переходимо до продукту, то цей продукт називається Біфлай. Він складається із суміші органічних сполук природнього походження, сертифікований для органічного землеробства, зареєстрований для внесення на ріпаку, соняшнику і греці. І його особливістю є те, що це капсульна суспензія, яка повільно і рівномірно вивільняє продукт, і це не 1-2 дня, а це тиждень, інколи навіть і більше, в залежності від погоди, вивільнення цих ароматичних сполук іде. І фактично, якщо погода сприяє, достатньо однієї обробки, щоб закрити весь цикл цвітіння і приваблювати бджіл. Звичайно, ми робимо багато різноманітних дослідів. У нас є, починаючи з 22-го року, в Україні робимо власні досліди. У нас є результати застосування в різних господарствах. У нас є дані виробника з Польщі, з інших країн. І головним критерієм, який ми досліджували, це була, звісно, врожайність. Врожайність, там показники структури врожаю, там маса тисячі, ну, подібні якісь такі показники. Але цього року ми вирішили піти далі, глибше, і подивитися саме на активні бджіл, спробувати залучити людей, які можуть, ну, розуміти цю бджолу, які мають або досвід, або методики, або спеціальне обладнання, щоб не лише відслідкувати зміни у врожайності, а й подивитися, як летить комаха, коли вона летить, її динаміку, як це впливає на запилення. Також подивитися, як це впливає на медозбір. Цього року ми заклали два таких досліди. Один робимо спільно із Подільським державним університетом в Кам'янці-Подільському. І інтерес великий в тому, що ця установа є, окрім того, що просто установою такою науковою, а ще є розробником нових власних сортів гречки, і вони будуть так детально по гречці працювати. Там теж внесення
дронами відбувалося. Це теж новий напрямок, який ми для цього продукту розвиваємо. І другий досвід, який ми проводили спільно із Drone.ua і з Нобіпом, який науковий супровід нам робить по цьому досліду. І ще дуже такий цікавий новий партнер – це компанія Amahive, яка пропонує спеціалізовані вулики для більше для моніторингу. Це вулики, які обладнані різноманітними датчиками, мають там обладнані сонячними панелями, мають можливість передавати сигнал через спутники, тобі приходить на смартфон кожного дня інформація про зміни ваги вулику, там в залежності від датчиків можна і вологість вулику визначити, і ставляться на льоток спеціальні датчики, де можна активність бджіл виміряти, скільки бджіл вилітає там постійно щогодини. Тобто такий вулик, він дає можливість моніторити ситуацію. Для нас це було дуже важливо, щоб подивитися насправді, як це відбувається в динаміці. Трішки про досвід, про сам, про це, який ми робили спільно із Drone.ua. Наші партнери нам надали якісне внесення на полі соняшнику. Нобіп робив спеціалізовані обліки, рахував різних комах, як вони відвідують після обробки контрольні ділянки і оброблені ділянки, види комах визначав, а електронні вулики, ці смарт-вулики передавали з різних ділянок, передавали сигнали, і ми маємо графіки і динаміку зміни ваги вулику, про що я далі покажу. Досить досить такий масштабний, це 5 гектарів, повне цвітіння було. Якраз співпало це із, після внесення пішла ця страшна спека. Там 35-38 була висока температура, скажімо так, не дуже вона сприятлива була для льоту бджіл з одної сторони, але з іншої сторони це добре впливало на виділення нектару, і бджола все-таки в ранковий час і вечірній час все-таки летіла. По конфігурації поля ми не змогли ставити, бо це таке, ну, дороге обладнання, ексклюзивне, і охорону ж не виставиш постійно на полі. І ми не змогли поставити дуже далеко вулики один від одного, тому було деяке перекриття, тому ці дані трішки, ну, не можна сказати, що вони абсолютно точні, бо бджоли із контрольних ділянок могли долітати до частково долітати до оброблених ділянок, але все рівно тренди ми дуже добре бачимо. А також у нас були різні раси бджіл використані. Ми на це теж дивилися, бо це теж є фактор, на різні раси по-різному можуть мати активність. Ну, тобто, дуже цікавий такий науковий експеримент, і ми маємо на сьогоднішній день уже перші результати, з якими хочемо з вами поділитися. Звісно, ще вражальності немає, але перші результати маємо. Зокрема, Нобіп надав дані по динаміці і по структурі комах запилювачів. Можемо побачити, що застосування біфлайв, це перший висновок, немає ніякого негативного впливу на структуру природних комах запилювачів і бджіл, які були привезені як пасіка. Також бачимо, що після застосування біфлай на цих ділянках збільшилася кількість бджіл, що і є логічно. Бджоли з інших ділянок туди прилітали, і ми бачимо, що на 10% збільшилась кількість бджіл на контрольній ділянці порівнянні. Оброблені ділянці порівнянні із контролем. Ну і саме цікаве із того, що ми зараз можемо вам показати, це те, які результати показали ці вулики.
Вулики були привезені за декілька днів до внесення, їх поставили, щоб вони там бджоли обжилися, і ми змогли відкалібрувати показники. І потім 10 числа було внесення, і ми бачимо, що такою червоною лінією я позначив, де було внесення. І ми бачимо, що декілька перших днів такий був на контрольних ділянках, на оброблених ділянках, це синя і така більш коричнева лінія, був такий пік льоту бджіл і медозбору. Ці графіки показують саме медозбір, наскільки збільшилася щоденно, збільшується вага вулика, кількість меду щоденно збільшується. І цей пік спостерігався 3-4 дні, потім він став поступово падати, причин декілька я вам потім поясню, і бачимо такий провал, величезний провал 14 числа. Пасічник приїхав, робив ревізію і забирав деякі рамки, тому що бджоли настільки сильно несли мед, що вже були всі рамки заповнені, і потрібно було що зробити. І після втручання до бджолиних сімей бджоли на наступний день погано літали, і якщо от із точки зору надання послуг по запиленню, то потрібно підготувати пасіку і вулики таким чином, щоб мінімум втручатися в цей період, бо кожне втручання у вулик, воно потім негативно впливає на льот бджоли. За декілька днів льот бджіл відновився. Ми бачимо, що нові рамки були пустими, і було місце бджолі, куди носити мед, і знову відбувся пік льоту бджоли, що свідчить про те, що дія препарату ще продовжувалася. Ну а потім, уже там за 10 днів після застосування, уже стало все затухати, і соняшник почав закінчувати цвітіння, ну і вже дія препарату почала закінчуватися. Ну і так, цифра 2 провал, це теж чітко видно, це була дощова погода, що негативно вплинула на льот бджіл. Тобто ці от датчики дають можливість вам показати в динаміці, що відбувається із вашими бджолами, і з вашим запиленням. Ну, як результат, як наслідок, ми бачимо, що я відкрию цей слайд, щоб ви могли його повністю побачити, чому він щастя хоче, не хоче. Не хоче цей слайд повністю показувати. Тут є це. О, отак краще буде видно. Да. Ми бачимо, що результати загального медозбору. У нас було 2 дослідних вулика на обробленій ділянці, понад 30 кілограмів меду за цей період було принесено. І на контрольному варіанті було 17,5 кілограмів меду принесено. Але ми бачили, що цей вулик, він сам по собі, сім'я трішки відрізнялася, динаміка льоту бджіл була інша з самого початку, тому ми ввели такий кореляційний коефіцієнт і бачимо, що десь умовно там 27 кілограмів меду ці бджоли могли б принести, якби вони були такими б сильними, як і на дослідній ділянці. Олександр, я пробачаюсь. Дивіться, ну це вже ми просто трошки відходимо від таймінгу. Та, звичайно, я дуже я цікаво, вже закінчую. Але ви як дослідник знаєте, ви дуже так глибоко розповідаєте. Звичайно, я думаю, що по завершенні цього експерименту у нас ще буде разом із науковим супроводом НУБІ буде велика конференція. Ми тоді всіх запросимо і більш детально розповімо. Наразі я думаю, щоб наші учасники нашого вебінару побачили, що льот завдяки вашому препарату збільшився, тобто запилення однозначно збільшилося. От і, мабуть, якщо дивитися на ті результати, які показують господарства у Польщі, де вже, здається, 6 років використовує даний препарат, то там є прибавка урожайності до соняшнику до півтони. Ну, прошу трошки пришвидшити. Да, дякую. Я тоді перейду до практичних аспектів.
Звичайно, всім цікаво, як препарат вносити. Його можна вносити суцільним способом, використовуючи норму 1 літр на гектар, і його можна вносити смуговим способом. Особливо це гарно можна робити дронами. І для біфлая таке внесення смугами не є проблемою, бо для нього якась нерівномірність, незначна внесення, ну, не є принциповою, на відміну від гербіцидів, дисикантів там чи фунгіцидів, бо нам важливо запросити бджолу на масив поля. Чи прилетить вона на 5 метрів в одну сторону чи в іншу, не є таким дуже важливим. Але, звичайно, чим більша рівномірність, тим буде краще запилення, тому ми все ж таки більше агітуємо за повне внесення. Ну, якщо перейти вже до результатів, то дійсно в нас, ну, дуже багато даних, і спираючись на підтверджені дані, наприклад, наших польських колег, ми бачимо, що в середньому із реальних 5 досвідів десь до півтони 0,6 тони на соняшнику було, вибачте, це дані по ріпаку. Ріпаку було збільшення, і якщо перевести це в гроші, то ми маємо, ну, дуже-дуже суттєву прибавку, тому що вартість біфлаю всього-то-навсього $18 коштує, і якщо така є прибавка, то це ми понад $300 на гектар маємо прибавки від застосування біфлаю. Ну і офіційно ми рекомендуємо використовувати біфлай дронами, це вже додано до етикетки з цього року, і в нас вже є і практичний досвід, і досвід експериментів. Так що запрошую всіх бажаючих експериментувати із новою технологією. Дякую за увагу. Я маю надію, що ця нова технологія буде для всіх цікавою. Дякую, Олександр. Я хочу сказати, що в принципі, шановний час, хочу сказати, що можна вносити, наприклад, технологія дрони дозволяє вносити не смугово, а навіть ми можемо вносити штрих-пунктирно, скажімо так. От, тоді це, скажімо так, більш рівномірніше привабить бджіл. Ми вже з Олександром про це спілкувалися. Я думаю, що ми в наступному році закладемо такий експеримент, мабуть, і по ріпаку, і по соняшнику, для того, щоб порахувати всю економіку. І я хочу сказати, що для господарства економія очевидна, тому що йде збільшення урожаю, і ми бачимо $250 на гектарі додаткового врожаю по соняшнику, $300-$350 може бути по ріпаку. От, а для сервісних компаній, які займаються дронами, це може бути ще одна технологічна операція, на якій вони можуть заробляти кошти. Тому я думаю, що ця технологія має майбутнє. Ну і хочу, ми трошки вже розумію, від таймінга відійшли. Хочу запросити до слова технічного керівника сервісної компанії Farmfleet з презентації. Будь ласка, Євген. Безпосередню практику, як працюють сервісні компанії в цьому році, які проблеми, які успіхи. Будь ласка. Доброго дня всім учасникам нашого вебінару. Дуже приємно всіх бачити. Дуже приємно, що учасники хочуть розвиватися, хочуть йти в 21 столітті в ногу з часом іти, бачити і вивчати альтернативні способи внесення засобів захисту рослин. Хочу дуже приємно, коли керівники профільних департаментів прийшли до певних висновків о тому, що агродрони і спосіб цей внесення ВЗР це полегшує роботу наших аграріїв і економи, саме головне. Я представляю компанію, сервісну компанію, одну з крупніших сервісних компаній Farmfleet, яка входить до групи Drone.ua. В чому переваги нашої компанії сервісу? Ми займаємося продажем новітніх технологій, саме агродронів XAG. Ми проводимо навчання, професійне навчання як
як і в тому числі практичний досвід надаємо. Той досвід, який отримали на протязі багатьох років на полях, ми займаємося професійним надання сервісу, тобто обладнання, якого ми продаємо, і ми займаємося самообслуговуванням цього обладнання. І насамперед, одне з головних мети нашої компанії – це надання якісних послуг агродронами нашим фермерам по внесенню засобів захисту рослин. Хочу презентувати інформацію щодо нашої компанії. Хочу розкрити, що в нас складається. У нас компанія складається із агрофлоста, складається з 21 дронів різного формату. Це і В-40, і П-40, і П-100, і П-100 Pro. Не згоден з нашим спікером Євгенієм, який каже, що В-40 – це майбутнє чи пришедше. Це, наприклад, дуже гарний дрон, який виконує свою певну функцію, яка була не поставлена. І доволі таки якісна. Але ж ми ж бачимо, що зараз з кожним роком виробники додають і розвивають цей напрямок. Тому дійсно там P100 Pro – це зараз один із самих головних таких дронів, який виконує ті функції, які зараз головніші і пріоритетні, і за мету ставлять собі саме економію і зменшують собівартість вирощеної тонни продукції. Як я вже казав, що у нас є в нашому агропарку є 21 дрон, складається з 6 команд. З кожної команди у нас по 2 опитних пілотів, які можуть друг друга заміняти. Це означає про те, що якщо ми беремо заказ і виконуємо послуги, це буде без збоїв виконана робота, якісна буде виконана робота для саме клієнта. Для того, щоб послуга була дана якісна, в наше обладнання входять професійні змішувачі, які збережуть якісні показники саме розчину, які буде внесені. За добу нашими силами, нашими працівниками, можемо, пілотами нашими, можемо виконати до 1000 гектар. Тобто ми можемо обслуговувати крупні холдинги і надавати саме послугу 1000 гектар. Ми кожного року, з року в рік, ми досліджуємо. Це питання для нас стоїть пріоритетно поставлено керівництвом на те, що агродрони повинні розвиватися і можливість дати нашим клієнтам, опять же повторюсь, виконати той принцип і задачу, яку є, це зменшити нашому клієнту собівартість вирощеної тонни продукції. Як я вже казав, що пріоритетною задачою нашої компанії – це якість наших послуг. Дуже дивно і дуже неприємно там було чути мені зі сторони представника спікера нашого, зі сторони Кернова, каже про те, що вони були, зменшили послугу, там внесення агродронами, бо якість саме сервісних компаній їх не задовольнила. Це дуже прикро. Надіюсь, що вони змінять свою думку, коли будуть більш тісніше працювати з нами, і результат покажемо на лице. Покажемо. Як я вже казав про те, що ми завжди стараємося використовувати інновації і прагнемо покращувати сервіс із рік в рік. Щодо умов внесення, я думаю, буде всім цікаво, тобто як проходить сам процес і які умови використовуються нашими пілотами при саме внесенні. Ці умови були достигнуті на протязі там певного періоду на підставі тих досвідів, які ми робили не один рік і не один сотню гектарів зробили. Тобто ми бачимо, що результат внесення ЗЗР з нормою саме оптимальний, так як ми бачили. Ми пробували різні норми. Це і 10, і 8. І прийшли до певного висновку, і цей висновок, він ґрунтується на тому, що результат є. Це саме оптимальний варіант, це 6-8 літрів. Технологічний параметр, як швидкість, виставляється
не більше 8 метрів в секунду. При цьому висота польоту ми вибрали, опять же таки, це оптимальний параметр, це 5 метрів. 5 метрів з шириною захвату 8 метрів. Дуже добре показує результат роботи, саме десікація, про яку ми сьогодні з вами балакаємо. Бо та проблема, про яку, опять же, залучив Євген, він каже про те, що якість, неякісна робота, вона виглядає в виді полос. У виді полос – це ж не результат роботи самого аеродрону. Це результат професійності і відношення пілота до самої якості роботи. Я можу похвалитися і зазначити про те, що скільки ми роботи провели там прошлому, позапрошлому році, то питань до нашої компанії, компанії Farmfleet, щодо цього питання, щодо полос, його немає. Бо у нас поставлена, опять же, така умова перед пілотом, якщо буде неякісно внесена саме зроблена робота, то вони перероблять своє це власний рахунок і роботу виконують, опять же таки, безкоштовно. Що стосується розміру каплі, які, опять же таки, ми вибираємо при внесенні, ну, наприклад, того ж самого десікації, ми вибираємо це 130-150 мікронів. Це нормальна капля, яка дозволяє нанести на рослину той розчин, який ми зробили, і достигнути того правильного результату. Робота дронів технологічно, ми можемо літати там до 5 метрів в секунду. Але ж, опять же таки, з досвіду можу зазначити про те, що, ну, оптимальний варіант – це ж штілик, який є. Ми не літаємо і не рекомендуємо нашим клієнтам робити роботи там за аеродронами не більше 3 метрів. Це оптимальний варіант. Да, ми, скажімо так, для своєї компанії робимо тимчасову призупинку, якщо погодні умови не дають, але результат для нас головніший і пріоритетний, для щоб був. Температура повітря, яка використовується, це не більше 25 градусів. Це оптимальна температура, яка температура надається, опять же, такі виробниками засобів захисту рослин, і тому ми її придержуємося. Як я вже казав, що параметри при внесенні розчину, ми вибираємо оптимальний варіант, це 5 метрів і 8 ширина. І цей параметр показує те, що не буде у нас ні полос, це буде рівномірне розпилення розчину, ефективне розпилення самого. Опять же таки, якість нашої роботи, це підтверджується тим, що ми співпрацюємо з такими крупними компаніями, там, як Кернел, там, ХП, в тому числі, Батьківщина, Сінгента. І якість підтверджена саме довгостроковою роботою і співучасті з нашою компанією. Що стосується техніки безпеки і тих умов, яких ми вносимо там в роботу. Тобто ми обов'язково придержуємося тих законодавчих актів, які передбачені щодо роботи з пестицидами. Це обов'язково. Ми попереджуємо органи місцевої влади і просимо про це передати наших замовників, про те, що вони повинні забезпечити ці умови. Ми не працюємо відповідно до вимог до чинного законодавства, не працюємо в населених пунктах. Ми забезпечуємо і роботу якісне внесення і відповідно до вимог саме роботи законодавчо передбачено. Також ж ми не працюємо з засобами захисту рослин, які не внесені до переліку пестицидів. Бо це теж є дуже велика проблема, оскільки, не дай Бог, коли виникає питання щодо там якихось негативних наслідків, які відбуваються в результаті внесення, це потрібно врахувати. Тому звертайтесь до нашої компанії, ми готові буде надати вам повний перелік якісних послуг. Якщо будуть питання, я готовий відповісти.
Дякую, Євген. Хотів маленьке таке уточнення. От якраз історія кернела у 22-му році за те, що багато сервісних компаній зробили їм неякісне внесення. От ця історія звідси йде. Тому я думаю, що зрозуміло, що Farmfleet почав працювати якісно з минулого року. Тому, мабуть, потрібно, от завдяки і вашій компанії, потрібно, мабуть, повертати довіру, і в тому числі і кернела, до якісних сервісних компаній. От, в принципі, те, що ми робимо, і зараз ринок досить здорово відсортовує тих сервісних компаній, які надають якісні послуги, від тих, які прийшли, скажімо так, накосити бабла. От я думаю, що тих майбутнього точно немає, і тому я думаю, все більше і більше ринок буде це відсортовувати. Я хочу, так як вже трошки часу ми перебираємо, я хочу трошки зараз підійти до тих питань, які задавали нам ті, хто зареєструвався у нас у реєстраційному листі. Питання, чи важливий розмір крапель для десикації? Ну, тут зрозуміло, що крапля чим менша, там 130 мікрон, да, вона краще лягає на культуру і краще продесикує. От тут більше питання, мабуть, до тих умов, коли вноситься, коли робиться десикація, да, який вітер, яка вологість і тому подібне. Тому, звичайно, за цими параметрами потрібно слідкувати. Наступне питання було: цікавить порівняльна економіка внесення засобів захисту рослин традиційними оприскувачами і агродронами. Ну, я трішки у своїй презентації показав, що на операції витоптування і на економії від води, від доставки води, від паливомастильних матеріалів і на засобах захисту рослин, в принципі, на одному гектарі при 2% від витоптування, це такий досить оптимальний відсоток від витоптування, економія в сторону технології агродронів десь плюс 1200-1250 гривнів на одній технологічній операції. Тому, в принципі, тут можна вже бачити перевагу. Наступне питання: якість внесення засобів захисту рослин, ну, мабуть, мається в виду якість внесення дронами. Ну, теж сьогодні ми, в принципі, багато про це говорили, і тут більше залежить, знову ж таки, як і Євген говорив, і другий Євген говорив про те, що тут більше залежить від кваліфікації пілотів і якості внесення і роботи самої сервісної компанії. Бо якщо не буде якості від внесення дронами, то, звичайно, хто ж буде наймати чи буде використовувати дрони. Толь, я можу додати, вибачаюсь, таке питання. Перебив вас. Так. Да. Щодо якості внесення. Я сам фермер, переїхав з окупованої території, і мені до цього моменту, коли почалась повномасштабна, було саме цікаво на перемоках дронів. Тому, коли я виїхав з окупованої території, я і зайнявся цим питанням саме дронами. І мені цікаво було іменно саме якість внесення фунгіцидів, інсектицидів, гербіцидів. Працюючи в компанії Farmfleet і бачиш той результат, який внесення, саме реальний результат внесення. Бо я скажу так, що після кожної обробки я особисто телефоную керівнику або головному агроному, і мені цікаво саме результат роботи. І хочу з певністю сказати, що результат роботи агродрони з мікронормами такими 6 і 5-6 літрів, Він є саме по кожному з групи ЗДА. Фунгіциди, інсектициди, гербіциди, вони працюють на 100%. Дякую. Так, таке ще питання, Євген, може теж відповісиш детальніше про технічні параметри місії і які оптимальні іменно на десикації, на операції десикації. Ну, я можу сказати тільки про наші дрони, це XIG. Я ж кажу, що ми на протязі певного періоду робили свої досліди, прийшли до однозначних висновків про те, що оптимальні параметри – це висота 5 метрів, ширина 8 метрів. І це саме оптимальне, вони не роблять тих полос, про які казав Євген. Це дуже оптимальний варіант.
Але ж є певні культури, які потребують там внесення там додаткових параметрів внесення. Це коли ми бачимо те, що рядышком з тою культурою, яка потребує внесення, ну, де ми будемо працювати, є культура, яка боїться тобто, певного засобу, який вноситься. Тому ми зменшимо і швидко зменшуємо, зменшимо, висоту зменшуємо. Тому тут індивідуальний підхід потрібно робити саме по кожному замовленню. І від цього ж я ж кажу, що від нашого професіоналізму, саме наших пілотів, вони визначають на той, яку саме, по який саме параметр треба зробити при виконанні певної задачі. Ну, на десікацію, ще раз повторюсь, це ми робимо 5 висота, 8 ширина. Це достатньо для того, щоб виконати ту поставлену задачу щодо десікації. Ну і я хочу Євген, ти затронув тему матрасів. На постійно виникає ця тема, і питання задаються. Ну, я хочу сказати, мабуть, що питання матрасів, її проблематика, мабуть, треба розбити на дві частини. Перша частина залежить від кваліфікації пілота, так як він правильно виставить висоту до ширини і якісно попрацює, щоб було дійсно перекриття в стик. Тому ця проблематика вирішиться за рахунок як якісного підготовленого пілота, оператора. І друга проблема, з якої виникає матраси, це коли забивається, це вже більш така механічна частина, можна сказати, коли забивається форсунка, і пілот не бачить цього, і виходить, якусь частину пролітає дрон, не роблячи операцію. Це інша проблематика. Ну, що стосуючись першого питання, першої частини, зрозуміло, це все залежить від якості пілота. І друге питання, я хочу сказати, що якраз у дронах XAG цієї проблеми, можна сказати, не існує, тому що, в принципі, у нас ми не працюємо з форсунками, ми працюємо із атомайзером. Це система йшла у всіх моделях XAG. І, в принципі, завдяки такої паритетної роботи, це перистальтичний насос, який може прокачати будь-яку консистенцію до атомайзера безперешкодно і тримаючи правильний розмір краплі, в принципі, в нас ця проблема якби під контролем. Наступне питання, може теж Євген, щоб почути з практичної точки зору, чи додаєте до десикації дронами спеціальні прилипачі? Ще ж, ми рекомендуємо. Ми завжди, ну, це наше завдання, опять же таке, я висну виконати результат, щоб був на лице був, і ми рекомендуємо використовувати адюванти, тобто такі, як прилипач. Ну, це залежить, опять же таке, від самого фермера, наскільки він готовий використати і понести певні там затрати, але ці затрати не такі великі, але вони дають певний результат. Тобто прилипач використовується, як завжди, любим гербіцидом, і це, ну, рекомендовано саме виробниками засобів захисту рослин. То ми б рекомендували це робити. І тут ще таке є одне досить цікаве питання. Збільшення ефективності агро – це іде запитання від людини з проєкту USAID Agro. Ну, я скажу, дивіться, ми сьогодні трошки про це і поспілкувалися із головою Черкаського департаменту агропромислового розвитку паном Романом. Да, і, в принципі, я думаю, що є питання підтримки іменно мілких фермерів і фермерів-одноосібників, щоб вони також збільшили прибутковість ведення свого господарства. Але, звичайно, що тут, мабуть, по одноосібниках це потрібно допомогти їм створення якогось, можливо, міні-кооперативу на базі одного села чи двох-трьох сіл. І якщо така програма буде і завдяки підтримки держави, і завдяки ось проєкту USAID, то, в принципі, я думаю, що це може бути слушним, коли і для держави дані підприємці, скажімо так, дані одноосібники, більшість стануть підприємцями, легалізуються, і в той же час, якщо, наприклад, їм будуть виділені якісь там грантові кошти на придбання під ці кооперативи, в тому числі таких інструментів, як агродрони. В принципі, агродрон
такий, скажімо так, малого класу, як у нас XHG-V40, в принципі, може виконувати функції необхідних технологічних операцій для фермерів-одноосібників і малих фермерів. Ну і для держави це, скажімо так, життя в селі. Це села не будуть вимирати, це одноосібники і мілкі фермери будуть самозайняті, будуть працювати і будуть конкурувати із більш великими господарствами. Тому ми запрошуємо USAID, будь ласка, до обговорення якогось проекту в цьому напрямку. Так, наступне питання, мабуть, також відповість, якщо можна, Євген. Які діючі речовини є найкращі для десикації соняшника? Ну, є, чесно кажучи, це ж основні дві групи: це гліфосат і декуати. Тобто, я би, чесно кажучи, не хотів би там називати якісь назви там або виробників, бо це, мабуть, може когось обідати. Тому це основні дві групи: це гліфосат і декуат. А вибирати той чи інший продукт, це треба дивитися в конкретному випадку на кожному полю. А агроному це буде видно, коли він виїжджає на поле. Очевидно, буде можна визначити. Ту чи іну групу можна вибрати і для використання. Це моя особиста думка. Так, наступне питання є ефективність та доцільність десикації. Ну, в принципі, я сьогодні про це і говорив. Да? Чому потрібно робити десикацію і яку проблематику закриває десикація? Тому, в принципі, якщо потрібно буде, ми можемо надіслати вам презентацію, можете її переглянути. Так, ефективна. Яка ефективна норма виливу при десикації? Ну, мабуть, також задамо питання це Євгену з точки зору практики. Повторюсь про те, що ми прийшли до висновку те, що оптимальний варіант норми виливу – це 5-6 літрів. Воно виконує свою, дає свої результати, виконує задачу, необхідну для привнесення. Так, ще таке питання. Я дивлюсь, його двоє учасників задавали. Як працювати, коли включають реби? І друге ж таке питання сюди ж. Як зберегти дрон від реба? Може, Євген з практики надасиш відповідь? Ну, це дуже цікаве питання. Ми зараз живемо в стані, військовому стані живемо, і відповідно використовуються всі електронні засоби захисту. Це безпека в першу чергу для населення. І в таких умовах дуже тяжко працювати. І тут, опять же таки, берегтись від репа, це немає якогось определеного там алгоритму чи рішення. Це саме навики наших пілотів. На протязі певного періоду, там прошлого року і цього року, ми там зробили певні висновки, як вести себе, як пілоту вести себе, коли він виконує роботу, коли появляються тривоги. Пілот, у нас, як вже кажу, повторюсь про те, що у нас два професійні пілоти, які можуть друг друга замінити. Але в їхні обов'язки в тому числі. Один з пілотів, який один керує дронами, другий пілот саме контролює тривоги, які йдуть по Україні. Я ж повторюсь про те, що це досягнуто на протязі певного часу, і багато роботи цього приводу провело. У нас є такий опит, коли досвід є, коли наші клієнти, коли придбали дрони, але в них не получалося з певних там причин там літати. Це добре, коли вони нас запросили до себе. Ми з радістю були готові були і помогли їм, і показали там, як працювати там, що дрони не падали. Я надіюся, що вони перейняли наш там досвід, перейняли досвід наших пілотів, які там є. І надіюся, що вони за допомогою нашого досвіду, своїх дронів будуть робити і робити якісно. Наступне питання. Труднощі з одержаннями дозволу на польоти. Ну, дивіться, я тут скажу, в принципі, ще раз повторюю, що можливо, в цьому питанні більше повезло черкащанам із таким головою агродепартаменту, да, що
завжди допоможе в цьому питанні і пришвидшить для того, щоб дійсно область якісно працювала. Я можу сказати, що ми як група компаній «Дрон.ua» постійно це питання тримаємо на пульсі, і ми зустрічаємося, і в цьому році знову до нас приїздили із Державіаруху, де ми готуємося, допомагаємо їм нормативну базу готувати, бо війна врешті-решт коли закінчиться, і потрібно буде цей ринок робити більш цивільним. Хочу сказати, що на зустрічах в УКАП і на останній конференції, де ми були присутні, я безпосередньо знову задавав це питання і в кулуарах спілкувався із міністром Висоцьким. І ми зараз знову готуємо запит на міністра, і він добре, що міністр чує це питання, чує цю проблематику, і ми зараз робимо якийсь алгоритм дій знову для того, щоб рухатися в цьому напрямку. Тому, в принципі, звичайно, війна, і так просто ми розуміємо, що захист держави – це питання номер один, але цим питанням ми також займаємося. Ще є питання від фонду з приводу того, як проходить, цікавить порівняльна економіка внесення зерна. В принципі, ми про це говорили. І питання навчання. Я хочу сказати, що дивіться, ми розуміємо, що це досить важливе питання і досить така проблематика. І навіть те, що сьогодні ми почули від представника агрохолдингу, чому вони трошки скептично дивляться на питання роботи агродронів, тому що десь неякісні сервісні компанії зробили неякісні сервісні послуги. Я вам скажу, що ми наразі тут робимо. Ну, ми співпрацюємо, вже відкрили 13 наших XIG-лабораторій, кабінети в університетах. Ми почали безпосередньо із Міністерством освіти і науки працювати з профтехнічними училищами по запровадженню професії під класифікатором 8990. Це оператор дистанційно керованих апаратів. Ми з минулого року працюємо із центром зайнятості для того, щоб перекваліфіковувати людей, які мають бажання змінити професію. Крім того, ми самі, коли ми продаємо дрони, ми проводимо якісне навчання, і в нас, мабуть, у Drone.ua школа навчання пілотування має найбільшу історію з найбільшим досвідом, і ми випускаємо досить якісних пілотів. І також хочу сказати, що в принципі ми багато і приділяємо уваги самій технології агродронів для запровадження навчальної програми в тих же ж університетах, де більш поглиблене навчання проводять студентам. Тому, якщо буде у вас якісь питання з точки зору фондів по цьому питанню, будь ласка, звертайтеся безпосередньо в нашу групу компаній, поспілкуємося більш предметно і більш детальніше. Я дуже дякую всім, дякую, в принципі, що ще достатня кількість людей нас дослухала. Я розумію, що час ми вже перебрали, ми обіцяли 1,5 години, але вийшло більше 2 годин. Але тематика досить цікава, і я думаю, що ми ще будемо проводити такі вебінари, ми ще будемо зустрічатися на конференціях, на семінарах, на виставках. Ми віримо в цю технологію. Бажаю всім аграріям гарних врожаїв, ну і не тільки гарних врожаїв, а гарних прибутків, тому що, як сказав колись при зустрічі Андрій Каприця, каже, гарний врожай – це гарний заробіток для перевізників, а аграрії хочуть мати гарний прибуток. Ну і так як сьогодні іще й свято, Успіння Пресвятої Богородиці, то я бажаю всім Божого благословення, дай Боже, щоб пошвидше настала наша перемога, і тоді ми точно з високо піднятим прапором нашу технологію агродронів зробимо ще більш якіснішою. І думаю, ті скептики, які ще залишилися, точно повірять в цю технологію і будуть все більше і більше застосовувати наші агродрони. І в кого які ще залишилися питання, будь ласка, звертайтеся до нас безпосередньо в групу компанії «Дрон.ua». Ми всім відповімо. Всього найкращого, всім гарного, спокійного, тихого вечора. До побачення, до нових зустрічей.